Хто може собі уявити, що ось цей чоловік, який впевнено прогулюється фільварком Сумської обласної лікарні, лише 5 днів тому переніс надскладну операцію на серці, на відкритому серці. Над ним 4 години чаклувала високопрофесійна мультидисциплінарна команда з киян і сумчан. Очолював операційну бригаду професор, кардіолог Національного інституту імені Амосова Ростислав Вітовський. До речі, це вже 2-га операція подібної складності в Центрі серцево-судинної хірургії обласної лікарні, яка є філією столичного Національного інституту імені Амосова. Було проведено протезування мітрального клапана і анулопластика тристулкового клапана. Ну, це укріплення клапана як такого, тому що у хворого 4-та ступінь була недостатності мітрального клапана, яка рано чи пізно приводить до проблем із тристулковим клапаном, ну і в кінці кінців закінчується досить, скажімо так, негативно, трагічно для пацієнта. Завідувач обласного центру серцево-судинної хірургії Євген Марченко додає оперативних подробиць і акцентує, це дуже високий технологічний рівень. До речі, під час цієї операції сумісно з Національним інститутом використали спеціальне моніторування стану активності головного мозку під час операції, тобто біс-моніторинг, так називаємий. І за рахунок цього монітору, за рахунок цього обладнання вдалося знизити наркотичні засоби, тобто наркозні препарати під час операції майже вдвічі. Тобто пацієнт відразу після того, як його вивозили з операційної, вже відразу був екстубований. Це, суперпоказник анестезіологічний, незважаючи вже на техніку операції, все було бездоганно. Час притискання аорти складав 94 хвилини, тобто це достатньо показник саме професіоналізму хірургів. Ось і в цілому ми маємо гарний результат. Пацієнт говорить, після операції наче заново на світ народився. За себе розповідає, 36 років, він газоелектрозварювальник, працював на 2 роботах, постійний недосип, плюс ковідом перехворів. Останні півроку почував себе, м'яко кажучи, не зовсім. Дуже сильно почалась задишка. При фізичних навантаженнях або просто ти можеш сидіти, поїсти, в тебе задишка. В області серця дави, пече, в тебе повний дискомфорт, ти спиш погано. Тобто, ну і це все потроху, і ти вже не відчуваєш себе таким енергійним, як потрібно. Чи було страшно зважитись на цю складну операцію, пан Євген відповідає так. Я старався про це не думати. До цього треба спокійніше відноситись, довіряти лікарям, спеціалістам. Ну, я в своїй галузі спеціаліст, люди в своїй галузі. Мені порекомендували Євгенія Євгенійовича, я дуже задоволений, що до нього звернувся. Ми дуже швидко все обсудили, і буквально 3 тижнів не пройшло. Приїхали з Амосова разом з фахівцями з кардіохірургічного центру. Все зробили. Я чекав тільки одне, щоб я заснув і прокинувся. І головне, що це дома, це нікуди їхати не треба. Це теж один з таких показників, що ти, як кажуть, на своїй землі, хоч і вся Україна наша земля, але ти вдома. Це дуже морально, дуже грає роль. Бо сказали, треба робити, а я місяців 3. І треба їхати, і не хочеться, і доки такий варіант мені не предложили, що тут зроблять. Я відразу погодився, і я не жалкую ні про що, все добре, чудово. Я задоволений усім. За 5 днів Євгена вже випишуть. На реабілітацію 1-1.5 місяця. І все. Повноцінне життя. Колись навіть і мріяти не могли, що з подібними вадами людина повертається до повноцінного життя. Та й взагалі повертається. Зараз генерація стимуляторів краще, і стенти краще, і техніки операційних втручань краще. Все це модернізується, все це трансформується, і ми маємо просто зараз рівень летальності на нулі. Колись десь там якийсь центром після протезування клапана стабільні пацієнти, вони помирали. Такого зараз немає. Тобто пацієнти мають повністю бути оздоровлені під час проведення таких втручань. І ніяких інших варіантів не може бути. Директор Сумської обласної лікарні Володимир Горох говорить, такого рівня складності операції на відкритому серці – це суттєвий крок. Але це тільки початок.
до 1.07 було поставлено завдання головою військової адміністрації для нашого регіону, якраз таке відкриття тут центру на 15 ліжок кардіохірургічного. Ми свідомі, що попереду багато дуже ще роботи, і підготовка кадрів, і відкриття центру, і забезпечення спеціалізованим лікувальним обладнанням, але ми до цього готові. Першим етапом уже фактично закінчується проєктування із технічною експертизою. І ми солідарно, багатовекторне фінансування, частина власного ресурсу, частина власного бюджету, частина державного. І я думаю, ми почнемо капітальну реконструкцію ось тут, на цій базі. Ми будемо адміністрацію переводити, скажімо так, в інше приміщення, щоб тут реально відкрити, як на мене, потужній тут на Слобожанщині центр кардіохірургії. Не за горами, каже пан директор, робитимуть унікальні високотехнологічні операції виключно операційні бригади обласної клініки. Але це досвід, який треба напрацьовувати, тому що це відкрите серце, це колосальний рівень відповідальності, це врешті-решт і юридичні аспекти, але саме головне, це те, врешті-решт, для чого і ради чого ми працюємо сьогодні, це якість життя. Команда обласної лікарні ресурсна, вмотивована, наполеглива, а значить, далі буде.